Прямо на дорозі він собі росте. Та ви що, друзі, та це щось неймовірне. Та я не вірю своїм очам. Як таке може бути? Насправді, він справжній, друзі. Та ви що? Краса. Краса. Та ви що? Оце гриб. Класний, здоровий, твердий. Чуєте по звуку? Такий має бути. От така справжня осінь у Карпатах. Пішов із домі. І дощ був, припинився. Думав, вже сьогодні не буде дощу. От такий вітер піднявся. Лиш ми піднялися трошки вище. І зразу почався дощ. Ну що ж, нас то не зупиняє. Прогулянка наша сьогоднішня буде не дуже тривалою в часі, так міркую. Будемо дивитися, які ще збереглися в Карпатах лісцівні гриби. Помилуємося природою. От таку, яку вона сьогодні є, 26 жовтня. От такий дощ. Бачите, все, весь смерек, там гора смерек у нас. Всю затягнуто хмарами. І майже нічого не видно. Виє дощ. Ми туди ходили пару днів тому за грибами, однак там уже зараз. Не думаю, що там ще зараз є гриби. В основному ми назбирали були зрілих грибів. Уже молодих майже не зустрічалося. Ще декілька грибів було молодих. Ну, але все ж таки маємо надію, що може ще і на цьому схилі знайдемо хоча б одного, двох, може повезе, і знайдемо білих. А так, думаю, будемо збирати всі лісцівні гриби, які зможемо зараз знайти. Ну, які ми зазвичай збираємо, тому що всі підряд. Може, за деякі гриби я навіть сам не знаю, що вони лісцівні. Буду вважати, що вони лісцівні. Так, перше ми бачимо такі сироїжки. Можуть і гриби рости, однак їх ми зараз не бачимо. Білих поки що не бачимо. Там їжовики жовті бачу, умовно лісцівні. Ну, їх поки не збираємо. Все одно вони вже старенькі. Не жорсткі вже в такому поважному віці. Йдемо далі. Дивимося. Може щось ще є. Буде щось цікаве, будемо включати камеру. Це мухомора. От такі пантерні. І ще ростуть. Так, хрящі молочники. Є умовно лісцівні гриби. Будь ласка, під дубовик. Вони такі чудові поростали. Файні. Ну, на жаль, я їх не дуже зараз люблю. Все ж таки назбирали багато лісцівних грибів. І маю надію, що сьогодні ще щось назбираємо. От такий тут ще піддубовик. Ну, але хто любить, то ще можна спокійно йти в ліс і збирати. Піддубовиків є багато. Як бачите. Але вітер сильний. Знову піднімається. Може тут на камеру. Йдемо далі. Так, що тут у нас? От тут був білий гриб. Колись був. Такий корінь з ноги відрізаний. Зараз восени, не руйнується швидко. Може в такому стані бути і тиждень. Але щось тут я ще бачу. Щось тут, друзі, і ще я бачу. О, от і є красень.
Ви бачите. А ви його бачите. Гарний, правда? Оце справжній боровик. Оце краса. О, слимак на ньому ще там. Краса, друзі. Оце красень. Що ж, будемо його вимикати? Такий дощ ліє, ну і такого красення ми зустріли. Та ви що? Вмикаємо його. Так. Ого. Ого, друзі, та ви що? Чистенький. Краса. Закриваємо місце від нога. Ну що, друже? Ну, такого красення знайшли. Це дійсно краса. Що? Будь ласка, 26 жовтня. Так він собі тут у нас виріс. Краса. Забираємо в корзину. Так, йдемо далі. Ну, за цим варто було сьогодні піти. Навіть за одним. Може, не один? Пошукаємо ще. Уже азарт є. Але я йшов насправді, друзі, от за грибами, бачите? Не думав, що тут такий білий гриб ще нам зустрітися. От гриби такі, думаю, будемо сьогодні збирати. Що ж, будемо збирати гриби? Чи сироїжка є? Друзі, грибів ще повчається в лісі, є достатньо. Джері сховався від дощу. Джері, гриба знайшли, а ти так сховався. О, тобі дощ сильний, друзі. Так, позбирав я, друзі, гливи. Бачите, в корзинці. Всі не позбирав, тому що вони от такі ще молодесенькі. Ростуть молодесенькі ще навіть. Бачите, якраз. Але дуже молодесенькі ще не збирав. Джері? Ай ти. Ну, друзі, ну не знаю навіть. Сам собі не вірю. Своїм очам. Своїм очам сам не вірю. Дивіться, що тут росте. Ви його бачите? І здалеку його помітив. Отакий красень. Отакий красень. Така краса тут зазирає. Із моху. Проривається. Та ви що? Оце гриб прекрасний. О! Краса! Закриваємо місце. Бачите, так якби там нічого й не було. Чудовий, друзі, гриб. Просто неймовірний. Попереднього такого знайшли знову. Такий красень. Це вже другий сьогодні. Я думав, що може і жодного не буде, а тут такі гриби, друзі. Краса. Йдемо далі. І ще одна знахідка, друзі. І ще одна знахідка. Ай, ні. Це не сироїжка навіть. А поруч сироїжка є. Все ж таки є. Чиста повинна бути. Не дуже. Ну, зате хоч шапка чиста. Шапка чиста. Забираємо. Йдемо далі. Сильний вітер. Все одно дує. Отже, друзі, черговими ми знаходимо. От біля такої сироїжки ростуть знову гливи. Що ж, будемо її збирати. Прекрасно, гливи. Це вже великі виросли, та ви що? Це вже великі. Але вони дуже смачні.
їх смажити. Прекрасні гриби. Ніколи не червиві, вони майже як лисичка, не червивіють. Збираємо. Ідемо далі. Так, друзі, тут за парканом. І ще бачимо їх. І ще гливо ростуть. Бачите, такими кубками ростуть. Ой. Так. Що ж, і там бачимо ще. Це все збираємо. Збираємо. Дощ трошки зупинився. Вже думаю, ну раз так, то ще підемо далі. Розбираємо там кількість гривень, бачите. Гриб добрали, тут щось зазирає таке. Ну, ні. Це муховичок. Ну, муховичка ми ще лишили. О, лисички жовчують, друзі. Ще навіть є в лісі лисичка. Молоденькі, ростуть собі. Бачите? Є лисичка. Ото. Ото гриби чудові. До самої пізньої осені вони ростуть у нас. Навіть уже у грудню були випадки, коли не було снігу. Вже у морозах, приморозках лисичка продовжує рости. О, бачите? Ще є. Ще є лисичка. Добре, чищу заберу. Йдемо далі. Як все затихло. Періодично вітер стихає і така краса навколо туди. От так. І ще знайшов таких грибів, друзі. Покажу вам зараз. Їжовик черепінчатий. Оленячка. Ще молоденькі ростуть знову. Це вже після приморозків, після всього. От тепер вони продовжують рости. Чудово. Так, а це в нас що? А це? Ні, це муремух. Так, не мухомор, муремух. І сівний, до речі, гриб. Але червивий, весь хробачливий чомусь. Бачите, вони навіть пізно восени і все одно хробачливі. В принципі, то є стійний гриб, але в такому стані ми його не беремо. Йдемо далі. Ще лисичка попалися. Заберемо. По лисичці, там навіть ще маленьку бачимо. Там вже росте. А цих заберемо. І ще білюшки такі є, бачите, не так часто вони масово ростуть, але зараз вони пішли масово чомусь. В принципі теж, дехто вважає, то і з цівними грибами. От бачите, скільки їх тут є. Я їх не беру. Мета наша сьогоднішня – гливи. Ми за ними йшли в ліс, але ще нам попалися пару красенів, сироїжки, лисичок, жменька. Чудово. Ще так зацікавили білі гриби, що ще є пару місць грибних тут, які маю бажання піти перевірити. От. Там в лісочку ще підемо позазираємо, поки дощу сильного нема. Такі муримухи ще тут ростуть. Це може і не пантерні, це здається королівські, чи як вони називаються, навіть не знаю правильну назву. Хто знає, можете написати в коментарях, чи то пантерний, чи королівський. Періодично, коли припиняється вітер, припинився дощ, навіть якісь пташки чути співають. Грибів поки
що грибів поки що не почули, не побачили. Тут росли білі гриби. Зараз не бачу. Ще що помітив, зараз за цими грибами, що знайшов двома, нехай за двома. Але гриби не ростуть уже по грибницях, як раніше. День завгодно можуть це зустріти. Просто по лісу так ходиш, ходиш, блукаєш. Тут гриб, там гриб. А по грибницях дивишся, нема нічого. Якось так. З бука майже все листя пообітало. Хвилин 15 вже отак ходжу лісом, толком нічого такого і не знайшов. Але вже зараз, наприкінці, тут бачу я такий мухомор, а може й муримух, і щось червоніє. Щось червоніє, невже підосиновик, трепетівець? Невже трепетівець? Отака шапка. Великий. Коли він встиг вирости? О, може вже й давно як виріс. Чистенький. Ще ніби й непоганий. Що ж, заберемо його? Почистимо, раз він чистенький. Думаю, щось з нього й виберемо. Йдемо далі. Все ж таки того підосечника, друзі, не взяв. Подивився на нього більш уважно. Він сильно розмок. Так, що там червоніє? Мухомор. Збирається падати дощ. Ну що ж, я думаю, ми вибрали таку якраз хвилинку, коли не було дощу, і назбирали таку кількість грибів. Джері! Все, повертаємося. Йдемо потихоньку в напрямку дому. І знову надійшов дощ, і це вже ми повертаючись, знову знайшли такого красення. Прямо на дорозі він собі росте. Та ви що, друзі, та це щось неймовірне. Та я не вірю своїм очам. Як таке може бути? Насправді, він справжній, друзі. Та ви що? Краса. Краса. Та ви що, оце гриб. Класний, здоровий, твердий. Чуєте, позвукує? Отакий має бути гриб. Будемо його вимикати. Знов дощ поки. Та ви що. А ну. О, краса. Це краса, друзі. Так, листячко відберемо з нього. Оце красень. Дуже файний. Це є дійсно файний. Що ж,
забираємо. Я думаю, на цьому ми будемо сьогоднішню нашу прогулянку завершувати. І будемо повертатися додому. Всім дякую за перегляд. Міцного здоров'я, мирного неба над головою, друзі. І до наступних зустрічей.